Айбаглай його, на нього казав, це моя дитина казав. Ну, трактор УД-2 універсал, ага. УДІК називали, а він на трактор казав, моя дитина, це його доньки так переказують. Ну, ви слухайте, це звернення до районної влади таке було. Спасибі, велике вам спасибі, що нам селянам дали по мармизі. Забрали трактор, був згори наказ. І що? Спитав хтось дозволу у нас. Навіщо вулик ворушити? Селяни кволі і тупі, вони ковтнуть гірку пилюлю і підуть ритися в багні. У них корови, у них свині, кому потрібен трактор той? І краном УДИК погрузили російською. Тепер він парень городський. Я розповім вам про цей трактор. Це символ нашого села. Це гордість нашої громади. В районі більш таких нема. Одним із перших він впріг плуга, тим самим коней піджалів. А трактор той був кращим другом. Іван Баглай його любив. Він ще казав, моя дитина. Та мабуть так воно й було. Робив цей трактор у 3 зміни, бо на той час одне тягло. У друга кінь в степу не згине, бо догляд був на висоті. Іван всі змастить запчастини і знову в степ, знов до ріллі. А цим сучасним тракторам і страшних снах ти не присниться, скільки наш УДИК пропахав і скільки він скасив пшениці. Історія ця дуже довга. Усе я вам не розповім, але скажу, де вмер хазяїн, то там похований і кінь. Верніть, поставте, де взяли, бо ми не кволі і не тупі. Гірких пилюль ми вже наїлися, і люди трішки пробудилися. Верніть, він хоче до землі, там де Іван і до ріллі.